Доброго ранку, друзі. Сьогодні говоримо про події, які будуть відбуватися у Черкасах. І до нас на гостини вже завітала Ірина Хорошаєва, яка розповість нам про Мрію Фест. Так, доброго ранку. Доброго раночку. І ми подивилися на офіційній сторіночці у Фейсбуці, що власне ви дещо змінили концепцію, і замість малої авіації, яка була на от в минулому, наприклад, році, цього року до Черкас прилетять повітряні кулі. Чого ви вирішили змінити ось так метод проведення свого заходу? Ну, наразі вітаю студія. І ви знаєте, тут все дуже було просто. Залежало навіть не від нас, хоча ми теж були причиною тої зміни, тому що в аеропорту вже наразі відбуваються ремонтні роботи, реконструкція перону, реконструкція злітної смуги. І ми просто технічно не могли зайти на цю територію, тому що це завадило б проводити сертифікацію взагалі перону і аеропорту як майданчика для прийому цих там пасажирських якихось там літаків, які можуть прилітати і виконувати саме рейси між містами. Тобто він запрацює рілі як міжнародний, як там всеукраїнський аеропорт. Тому, звісно, нам потрібно було щось змінювати. Але як можна лишити авіацію? Це авіація, це любов, це серце, це небо, це сонце. Це те, що ти розумієш, що це мир, це спокій, це те, що для нас зберігають на сході. Тому ти розумієш, що авіація – це завжди буде мрія. І як би там не крутив, ти потрібно залишати мрію в мрії. Тому ми вирішили підтягнути такий формат, який ще досі не експериментували з ним і не експлуатували, так сказати. От тому наразі до нас прилітають повітряні кулі, аеростати. Да? Це досить така серйозна, скажу вам, тема. Вона більш складна, ніж мала авіація, тому що мала авіація може літати собі і вдень, і ввечері, якщо є посадкова смуга з проблисковими цими маячками, там з освітленням, вона може сідати і ввечері. А от з кулями проблема, тому що це ранок тільки ранній, там 6 годин ранку і там вечір, там після 6. Тобто тоді, коли стихає вітер, коли більш така затишна погода. Упродовж фестивалю будуть відбуватися 20 соціальних польотів. На сторінці у Фейсбуці зазначено, що навіть буде благодійна лотерея. Кому будете збирати ці кошти? Кошти будемо збирати маленькому Тимофійчику Філанчуку. Він зовсім кнопочка, йому там до 3 років. У нього зараз дуже серйозне питання, вирішується взагалі його життєвий шлях. І ми вирішили долучитися саме до цієї позитивної, знаєте, такої от вирішення питання в його житті. Для чого? І саме чому саме він? Да? Тому що 16 числа, одразу після фестивалю, у нього операція. І йому дуже, от просто конче, потрібні ті кошти на післяопераційне відновлення. Саме ми тому вирішили долучити наших партнерів, які з нами вже працюють от на цьому фестивалі, допомагають нам його зробити таким яскравим, яким він має бути. Ми створили такий призовий фонд, який є таким дуже, знаєте, цікавим, таким заманушним для тих людей, які будуть брати участь в цій лотереї. Все дуже просто. Ти купуєш коктейль або каву на фудкорті. Вартість цієї кави, напою цього, входить там 20 гривень благодійного внеску. І автоматично людина, яка це купує, отримує такий квиточок, заповнює там прізвище, ім'я, по батькові, телефон і кидає в лототрон. І вже ввечері ми будемо розігрувати між ними там путівку на 2 в Європу, там це будуть там гаджети різні, це будуть навіть сертифікати від клініки здоров'я, там різні солодкі призи і таке інше. Тобто наразі до нас долучилися такі, знаєте, цікаві партнери, які просто розуміють, що це потрібно монетизувати. Тому ми монетизуємо цей подарунок саме для нього, тому що розуміємо, що дітворіться, колись воно йому таке, знаєте, воно йому просто буде приємно, що все місто долучилося до створення його життєвого шляху зараз.
Ірино, ми знаємо, що програма досить таки насичена, так, 14-15 вересня, все повністю там розписано, і вечір буде насиченим, так, будуть взлітати черкащани не лише на акулях, але і від такої драйвової музики, тому що запрошений не один відомий виконавець, то хотілося б зупинитися на музичній сцені, під яку музику буде танцювати черкасті? Угу. Класне питання. Ну, в цьому році ми теж все ж таки, знаєте, цей формат зберегли, коли на фестивалі виходять і виконують свої там пісні або кавер-пісні дітвора. Тому рок і реп, і хіп-хоп у нас все ж таки виходять, будуть виконувати молоді колективи. Ми їм даємо можливість вийти на цю сцену для того, щоб вони себе популяризували. Але їм ваги додає оця, знаєте, значимість, да, коли ти виходиш на сцену, з ким ти виходиш на сцену. Знову ж таки, відповідальний день, День міста, фестиваль, наші мрії. Ми підбирали виконавців, які створюють, задають ритм, задають темп, задають тренд. І тому всі виконавці, які до нас приїдуть, вони всі топові, вони там мільйонні перегляди в ютубах і таке інше. Тому до нас приїжджає Біла Вежа, приїжджає Антитіла, приїжджає Іван Наві, Хас, Фріл, Навка. Тобто наразі ми маємо склад тих людей, яких хотіли б дуже бачити на сцені. Ми мріяли про них в тому році, хоча у нас теж були дуже круті виконавці, але у нас не було можливості так розігнатися, знаєте, саме там набрати такий склад для того, щоб це був саме такий величезний фестиваль. Тому, скажу чесно, у нас виступають черкащани. Я не скажу, що у нас дуже їх багато, але це реальна можливість нашим черкащанам, черкаським гуртам трошки подумати над їх, може, іншим якимось представленням, да, якоюсь іншою формою. Тому, скажу просто, музичну сцену було підбирати важко, тому що заявок було дуже багато, а підібрати хотілося так, щоб вони один одному пасували, щоб це була одна лінія, щоб це були одні тексти, щоб меседж був саме отакий правильний. Тому от така програма вийшла. Коли я особисто переглядала програмку фестивалю, то от побачила таку штучку, як анімація у стилі стоп-моушен. Що це таке? Розкажіть, будь ласка, детальніше. О, це крута штука. Взагалі, ідея яка? Ми завжди, знаєте, от я не знаю, ви точно балувалися такою штучкою колись там в дитинстві, коли на полях малюєш, коротше, однакову картинку, але вона трошки там змінює ручку, починає там двигати там. От. А потім ти, коротше, її коли листаєш, вона так починає собі рухатися. От. Тобто змінювання картинки, щось змінювати, щось робити, якийсь мультик малювати, щось таке прикольне, це у нас в крові, тому що ми всі діти. Ну, давайте навчимо дітвору це робити класно, гарно, прикольно, правильно, так, щоб у них складалося, так, щоб все було легко, так, щоб вони могли фантазувати. Тому анімація в стилі стоп-моушен – це, в принципі, можна сказати, такий застиглий мультик, але на папері. І це дуже крута штука, буду проводити дуже, дуже приємно для мене людина, яка вміє то робити, яка знає, як це зробити, як тому навчити. Я вам скажу, якщо я теж не буду там низько літати, то я забіжу на той майстер-клас, тому що я того не вмію робити так, як вона робить. Ір, ну от ми відкрили лише частиночку таких різноманітних родзинок. А можеш, будь ласка, сказати, про що ми ще не сказали, але що було б цікаво черкащанам? Ну так, звісно, до нас приїжджає університет Каразіна з міста Харкова з програмою від Ландау-центру. Це науково-освітній такий великий майданчик, на якому відбуваються різні абсолютно там експерименти, майстер-класи, стоять дуже круті експонати, з якими можна погратися. Вони приїжджають до нас з дослідами від кафедри хімії, фізики, біології, математики. І вони це представлять в своїй програмі. Саме для чого? Тому що наука – це класно, це круто, це цікаво. Але небагато дітей це знає, от, знаєте, з цього боку. Для них оці предмети, які входять в їх життя, вони стають дуже важкі. Їм важко їх запам'ятати. А навіщо? А чому? Де знайти оте натхнення вчити фізику? От тут. Просто прийти з дитиною
І нехай вона просто ходить по тих локаціях і їх просто тестує, да, працює з ними. Ір, от вибач, тебе проб'ю, до речі, по тестам, поки ми не забули, а ти сказала нам, що ми можемо розіграти, і ти хотіла б розіграти квиточок, так. І ми буквально вчора подали оголошення на Фейсбуці. Я пропоную просто зараз, тому що аудиторія чекає, ми розіграємо чудово, квиточок, давайте. Так, щоб все встигнути. Так, що це за квиточок, що черкащани зможуть зробити? Це лук. Правильно? Кажи, Ір, що це приблизно таке, поки я тут організовую наш розіграш. Ага, лук і стріли. Я зараз розкажу. До нас приїде офіційна федерація по стрільбі з луку. Це буде рілі, такий, знаєте, трушний прямо стрілецький тир, в якому ми розіграємо наразі 10 влучних таких вистрілів. Uh-huh. І саме супорт від майстра, який буде давати йому майстер-клас. Тобто це такий маленький такий інструктаж. Uh-huh. Це дуже важлива річ, я вам скажу. Спробуйте. Так, і зрозуміли. Вибач, тебе переб'ю, час обмежений, ще хочемо все встигнути. Дивись, ми розмістили оголошення у нас на сайті, що потрібно uh-huh. написати порядковий номер, що ми розігруємо. 22 uh-huh. людини написали, що вони хочуть ось класно. Ці особистості, які б хотіли спробувати себе. Ми заходимо на рандом, пишемо мінімально у нас один, далі 22, генеруємо число і виходить 14. Так, хто ж цей щасливчик? Ларина Семенська. Ірочка, ми вас вітаємо. Ір, як просто зв'язатися з тобою, так? Видамо твої контакти. Так. І Іра обов'язково сама, чи то можливо із малечею, може завітати і спробувати себе у цих стрілах. Так, Ірино, обов'язково напишіть, або ми вам напишемо номер нашої гості Ірини Хорошаєвої, з якою ви зможете сконтактуватися. Так, ну що ж, Іро, і ще можеш сказати буквально три локації, бо ми вже не встигаємо, що іще буде, у нас буквально 30 секундочок залишається. Приходьте на локації з цікавими фотозонами, приходьте на локації з цікавими іграми, приходьте на фудкорт. У нас буде дуже багато різноманітних таких відбуватися анімацій, тому просто у вас є можливість на цих вихідних просто не вилазити з долини Троян. Будьте з нами, ми вас дуже чекаємо. Так, 14 та 15 вересня обов'язково підіть на Мрієфест. Обіцяють багато цікавого. Ір, ми хочемо подякувати тобі за те, що ти завітала до нас на гостини, за те, що організовуєш із своїми однодумцями, власне, таке прекрасне дійство, за те, що запросили скільки колективів, за те, що ми дуже тримаємо з Вікторією кулачки, аби погода все ж таки сприяла, допомагала. Так. Друзі, ви всі тримаєте, тому що політати хочеться, політати треба, погода має нам у цьому допомогти. Так, тим паче, що ви можете брати цілі колективи. Це і родинне свято, не тільки свято нашого міста.